Команда бабусь з черлідингу Golden Age 60+, Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування, зайняла перше місце у своїй категорії на відкритому чемпіонаті Вінницької області з черлідингу. За звання найкращих черлідерш боролися більше сотні команд різних вікових категорій. До виступу на обласному чемпіонаті учасниці терцентру готувалися декілька місяців. За цей час встигли опанувати основні рухи, відточити синхронність та відчуття ритму. Команда Golden Age 60+ вже не вперше виборює золото у змаганнях. В грудні минулого року вінницька команда виборола перше місце на турнірі у Львові.